На цьому місці на автошляху Житомир-Чернівці сьогодні сталася дорожньо-транспортна пригода за участю маршрутного мікроавтобуса та двох легкових автомобілів. Патрульні, що працюють на місці події, на камеру коментувати відмовились, не на камеру розповіли. Травмованих доставили до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега так коментує сьогоднішню дорожньо-транспортну пригоду. За попередніми даними, 22-річний водій автомобіля «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з легковим автомобілем та мікроавтобусом «Фольксваген», який здійснював пасажирське перевезення. На той момент у мікроавтобусі перебувало 20 пасажирів. Усі вони та водій мікроавтобуса травмовані, доставлені до лікарні. До Дунаєвецької багатопрофільної лікарні травмованих у ДТП стали привозити близько 9-ї години ранку, розповідає завідувачка відділення невідкладної екстреної медичної допомоги Оксана Матвієва. Були доставлені в першу чергу важкі пацієнти, які одразу були госпіталізовані, яким почала надаватися в операційних невідкладна допомога. Травми різного ступеня важкості – від закритих черепно-мозгових травм до легких синців садин. Ще є госпіталізована одна дитина, яка піде на амбулаторне лікування, і є молода особа, яка знаходиться на стаціонарному лікуванні у травматологічному відділенні. Двох травмованих дітей, однорічну та двотижневу, з Дунаївців доставили до Хмельницької обласної дитячої лікарні, розповіла телефоном її директорка Лілія Брухнова. Стан дітей, зі слів завідуючого відділенням інтенсивної терапії та анестезіології Юрчишина Олега Михайловича, задовільний. Той дитини, який рік, зі сторони новонародженого, якому 2 тижні, а також стан задовільний. Приймаються всі необхідні заходи, а саме діагностичні інтервенції, терапевтичні, те, щоб стан дітей покращувався. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП та вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Діана Колесник, Алла Самойленко, Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельниччина.